нонфікшн, дитяча література та книги з психології. Ці та інші видання почали купляти втричі активніше, зазначають в одній з харківських книгарень. Пояснюють, ажіотаж пов'язаний із президентською програмою «Єпідтримка». 14 грудня продажі просто взлетіли. Да? Були пікові моменти, коли продажі за день взлітали до 5 разів. Збільшується середній чек, про що це говорить, да? Тому що книжка трошки кусала покупця по ціні. От зараз з Єпідтримкою людина може дозволити собі придбати те, на що раніше трошечки не хотіла витрачатися. У видавництві «Ранок» зазначають, більшість покупців замовляють книги онлайн. Тож для їхньої зручності змінюють сайт на більш сучасний, а замовлення відправляють вчасно завдяки автоматизованій системі складського обліку. Площа цього логістичного центру 10 тисяч квадратних метрів. Система повністю автоматизована, вона складає самий короткий маршрут, щоб було зручніше збирати замовлення. Тут 45 тисяч найменувань. Відвантажено біля 3 тисяч посилок у день. Наразі у логістичному центрі видавництва працюють понад 150 робочих. У вихідні ми працюємо, і я особисто працюю, тому що розумію, що замовлення клієнтів, щоб їх відправити своєчасно, це дуже важливо. Анна Олегова та Олександр Воробйов, медіа групи «Об'єктив».